структура, якщо хочете. Сьогодні у нас додаткова практика, і ми розглянемо задачі синтези оптимального керування, які будуть на контрольні, розберемо. І підготуємося. Ну, я дам ще декілька задач на синтез, більш складних, які будуть. Ну, одну або дві розглянемо, найтиповіші, які будуть на контрольні, які будуть найскладніші для вас, ну, наскільки я знаю з досвіду. Ну, давайте почнемо з того, що ви покажете те, що ви розв'язали. Ви можете шерити екран. Дивіться, а можна ще питання? От ви нам достати ці задачі, і ми тоді зробимо у п'ятницю ще таку невеличку консультацію, щоб перевірити їх ввечері. Ой, що це було? Ти там у когось відео вискочило, я не знаю, що там було, коліно чи... Ні-ні-ні, це була частина голови, ми ж намагаємося вам зможе показати. Ну так, да, можна, в принципі, або ви можете написати і скинути в Телеграмі, я скажу там правильно чи неправильно. Ну, або можна в п'ятницю, в принципі, да, в п'ятницю в мене наче нічого такого. Тобто можем планувати на п'ятницю. Не проблема. Давайте тоді. Може ми тоді зробимо просто зараз. Давайте ж ми якось його поширимо. Дуже погано видно. Зараз, я ж не бачу. Ой, нас не чути, сорі. І давайте ми тоді просто фотки в Телеграм скинемо, так, напевно, буде краще. Ну, давайте. Да? Угу. Зараз. Зробимо все в одному PDF-файлі. Таку паузу, зробіть все в PDF-файлі, я його скачаю і розширю. Да. Добре, що? Зараз. Я вас не чую, а зараз. Бо я не включив мікрофон. О, все. Угу. Ну, давайте. Отже. Так, давайте. Це в нас друга задачка, там в нас був трикутник. Ми тут, в принципі, все так само схоже до того, як. Так. Вибачте. В нас було схоже до цього, як було з цими, з прямою. От.
В нас тут так само матриця в нас діагональна, тут це просто розв'язок системи. Ми бачимо, що там ψ1 дорівнює е в степені мінус t на ψ1 в нулі, і ψ2 мінус 2t на ψ2 в нулі. Ну, це, коротше, саме важливе з цієї сторінки, того можна далі. Так. О, Надя там тіпалась. Так, ми так само йдемо в точку М1, того ми говоримо, що у нас умови трансверсальності виконуються. Вот. Тоді ми виражаємо через виражаємо ψ2 від t через ψ1. І ми тут отримали, що ψ2 від t дорівнює c на e в степені мінус 2t. Ну, коротше, виходить сам, ну, це, що ψ2 від t дорівнює c на ψ1 від t в квадраті. От, оскільки в нас в квадраті, то ми оці прямі, які в нас за рух відповідають, ми малюємо так само, ну, як на картинці, коротше. От. Тоді, з приводу цього, що хотіли запитати, тут у нас виходить, наші власні числа вийшли від два від'ємних власних числа. Мінус один і мінус два. Виходить, у нас відразу вже є стійкий вузол, тобто в нас вже все сходиться до точки, до точки, ну, до точки 0,0. Угу. Правильно стрілочки ж ці намальовані? Ні. Ні? Ну, дивіться, проста перевірка. Берете, ага, берете параболу, ага, і берете вектор на початку параболи, ага, середини параболи, ага, і в кінці параболи. Ага. А потім нормалізуєте. Тобто берете якусь куль, берете, берете цю і на неї проєктуєте ці точки. Угу. У вас виходить, спочатку вектор був ось тут, потім ось тут, і потім ось тут. Так, яку сторону він рухається? Сюди. Угу. Ну, ви просто берете еволюцію, тобто берете спочатку він там десь на нескінченності, потім десь всередині, ну, грубо кажучи, параболи, і потім ближче до нуля. І берете три вектора і проєктуєте на цю, ну, на норма дорівнює одиниці, на одиничну сферу. Uh-huh. Да? І ви отримуєте зразу, в яку сторону рухається вектор. Uh-huh. Тоді, коротше, вигадати все неправильно далі. Насправді, може, там, тут нас не так просто, тому що, ну, тут ясно, ви просто, ну, треба було в іншу сторону, тобто у вас буде. А на області от ми поділили правильно, а там картинка перед цим, отут, так? Да? По перпендикулярах, так, да, ділите, тут, так. Да. Угу. Все правильно. Так, ну тоді там переходи неправильно. А ще хотіли запитати, от дивіться, в нас вузол був стійкий, так? Да? І тоді, коли ми ж в особливі точки їх переносимо, то в нас буде... ну, от ми раніше в нас завжди ну, було два приклади, у нас вузол був всюди нестійкий. І коли ми шукали ці особливі точки, ми там малювали навпаки стійкий вузол, що воно типу сходиться в цю особливу точку. Да. А в нас тут навпаки буде, що він буде розходитися? Фактично буде область, угу, в яку можна буде потрапити, і цю область можна отримати так. Тобто ви берете, ну, по-перше, ви берете ті точки, з яких можна потрапити в ноль без переключення. Uh-huh. Оце, зараз, секундочку. Uh-huh. Оці точки. Да. Да, от тільки uh-huh від цього до нуля. Причому оця точка uh-huh не входить, тому що якщо ви з нею uh-huh потрапляєте, то всі ваші ресурси витрачаються тільки на те, щоб в ній стояти. Uh-huh. Uh-huh. Далі, тут буде ось така точка. Uh-huh. Uh-huh. Поток. І тут буде ось такий шматок. Так. Ось а тепер треба знайти ту траєкторію, по якій ви перетинаєте, ну, оцю точку. Ну, перетинаєте оцю особливу точку. Uh-huh. І все, що всередині, підходить. Ну, тому що, якщо ви всередині, ви проходите сюди, переключаєтеся і йдете в нуль. А якщо ви на границі, то ви проходите сюди і тут залишаєтесь. У вас всі ваші зусилля тратяться на те, щоб залишатися в цій точці. А тобто, якщо от у нас на контрольній виходить така задачка, то нам треба буде знайти оцю, ну, от ми просто, ну, ми якби розуміємо, що в нас, ну, от по картинці, да, ми раніше говорили, що якщо в нас буде
картинка, да? Ну, типу, що кінцевий етап цієї задачі – це картинка. Типу, відповідь, оце траєкторія – це картинка. А нам виходить, якщо в нас така задачка, то нам треба ще знайти оцю точку перетину, цю, яку ви намалювали, і тоді якось сказати, що в нас буде тільки там, чи як? А, значить, оці границі будуть визначатися тими переходами, які ви знайшли, ну, тут неправильно знайшли. Тобто у вас буде там 1-2, 2-1. Подивитися, ага, значить, ось такий перехід нормальний, і, скажімо, там, ну, правильний, ось такий перехід. І тут буде там, скажімо, ось такий перехід. І ви скажете тоді, оце область всередині, значить, з будь-якої точки всередині цієї області можна потрапити в нуль. З будь-якої точки зовні цієї області можна тільки вилетіти на нескінченність, щоб ви не робили, ви все одно вилетите на нескінченність. Якщо ви на границі, то все, що ви можете, це потрапити в одну з цих трьох точок і там лишиться. Ну, тобто ви теж не можете потрапити в неї. Така фігура і те, що всередині неї. Ну, ви кажете. Ну, тобто фактично відповідь на цю задачку, це буде отака, ну, от рисунок з такою фігурою, сказано, що з кожної точки в цій фігурі я можу потрапити в точку 0-0. Да, саме так. Окей, ясно. Ну, коротше, тут ми просто неправильно поділили на ці області, так? Тут ви неправильно знайшли напрямок, і відповідно тут у вас буде... Ну, так, буде інакше. У вас буде 2-1, 4-1. Ні, 2, зараз, переход буде, ага, ось тут. Значить, з 3 в 2. Зараз, ні, якщо у нас навпаки, а чекайте, може, так. Ні, да, все правильно, сюди стрілка йде, тут сюди, тобто, давайте я намалюю, значить, так, і так. Тоді, якщо ми в першій, тоді, і у вас є три точки, ну, які ви позначили як 1, 2, 3, да? Це 1. Так, це 1, це 2, це, ну, не зустрічка, так. Значить, у вас відповідно 2, 3, 2, 3, і у вас буде 3, 1, 3, 1, і у вас буде 2, 1. Тільки такі дозволені. Тобто 3-1, 2-1 і 2-3. 3-1, 2-3. Ага, да, ясно. Ну і тоді... Да, звідси ви тоді треба буде подивитися, яка точка відповідає, якому номеру, тобто у вас буде відповідно. Ну, коротше, ця картинка, вона зміниться, да. Да, хорошо, далі. Добре, далі. Далі це четверта задачка, тут був ромбик. О. І тут так само, ну тут у нас виходить же, що у нас, боже, я забула, як це називає, двократний корінь. От. Ну ми так само, ну у нас виходить, що псі 1 буде дорівнювати псі 2, це буде є в степені 2t на псі в точці 0. От. І далі тут питання, в нас же ж виходить наші траєкторії. Ні, це, напевно, ще малюнок до цього, там, де... Ну, так, да, це виражений випадок, тут не буде жодного переключення взагалі. О, так. Да. І ви, по суті, для кожної точки, ви можете, ви знаходите траєкторію, яка приводить в нуль без переключення. А тоді запитання, от далі, як по алгоритму, як ми робили? Ну, ви так, типу, ми теж так подумали, ніж не писали ніяк, поділили на області, зрозуміло, що в кожній області там постійно те... Те, що в нас лежить, о, да, питання, що далі тут робити, коли ми шукаємо, от раніше ми шукали особливі точки, да, а тут ми вирішуємо цю систему наших диференційних рівнянь, і в нас вже як такої, у нас там виходить, ну, типу, у нас там внизу, там, наприклад, розв'язок до х2, коли у нас у дорівнює 1,0, це, ну, це зараз я подивлюся, що ви відкрили, точка, да, це четверте наше керування, тут у нас, наприклад, х2, там є оце мінус t в кінці. От що нам тут робити? Ми ж після цього малювали наші, ну, ми малювали наші на графіку особливі точки, переносили туди наш вузол, і після цього дивилися, як побудувати цю кінцеву траєкторію. А тут нам що робити? Ну, тут те саме. Саме? І в нас, але, а як, типу, це буде якась пряма? Це мінус Т, це пряма?
Ну да, тобто ви берете, ну насправді у вас перше, зараз, ну давайте так, дивіться, у вас для кожної точки, якщо у вас система без U, то ви для кожної точки, у вас по суті ось така відбувається, ну, в ноль траєкторія йде. Запитань без нічого. Просто для кожної точки ви йдете в нуль. Це якщо у дорівнює нулю. Так? Тепер вирішуєте, що ви можете вибрати якесь у, яке буде, ну, от звідси. Значить, в принципі, ну, це треба, може, окремо доводити, ну, оскільки система, ну, дещо вироджена, ну, повірте мені, що якщо будете, ну, будете додавати, скажімо, ось так, а потім там ось так, то це буде те саме, що ви будете додавати ось так. Тобто найкраще, що може що ви можете зробити, як ви можете покращити цей час, ви можете додавати вектор, який буде співнаправлений з, ну, там, мінус z. Ну, якщо це, або якщо це x, то мінус x. Тобто вибирати у таким чином, щоб воно було співнаправлене з мінус x. І, ну, можна це зрозуміти так. По суті, у вас є дві системи, які не зв'язані, тому що вони одна на одну не впливають ніяк. Тобто у вас є одна система, це з іксами, і ще одна система, якби, x з точкою дорівнює u. Типу, однорідна частина і неоднорідна частина. Так, але вона тут розбивається просто на дві частини, вони одна на одну ніяк не впливають. Ви можете зробити суму. І тоді виникає питання, як нам за мінімальний час потрапити в нуль. Ну, коли це, на це ми не впливаємо, на це ми впливаємо. Ми можемо x зменшувати на якомога швидше як. Коли u дорівнює мінус x, ну, дорівнює мінус x поділити на норму x, ну, і там помножити на щось, на певний коефіцієнт, щоб воно належало цьому ромбу. Там, на якесь a. Таким чином ми будемо його найбільше, ну, зменшувати. Ну, скажімо так, ця система, я вам її задав, щоб ви трошки, ну, зрозуміли, що бувають іноді вироджені системи. Тобто такої точно не буде на контрольній. В принципі, достатньо, що ви побудували тут, ну, ці траєкторії, зрозуміли, що воно має бути співнаправлено. Окей, добре. Так. Якщо такої неконтрольні не буде, то тоді йдемо далі. Далі це у нас третя задачка. Оце ж це те, що буде, типу, найскладніше, да? Ну, ми записали ту ж нашу, розписали систему, далі ми записуємо наші, у мене так розписано, звісно. Оце ж записали ми рішення цієї системи, чи так, як ви показували, через є в степені АТ. От. Далі ми записували, це в мене те, що закреслено, це я намагалась записувати цей, для М0, коротше, умови тенсенсальності, а потім до мене дійшло, що М0 – це ж точка. Точки не треба. Да. Ну, ми потім це зрозуміли. Для М1 ми записуємо умови тенсенсальності, у нас там. Да, це те, що ми у нас вийшло, це напевно... Зараз це зрозуміє. Де мені? Ні, це на фоток 4 перед цим. Або, ну, в принципі, ми тут розібралися. Ми можемо її не переглядати. Якщо у вас є, наприклад, відповідь до цієї задачки, можете нам сказати, тільки, чи в нас є, ну, на відповідь. Відповіді немає в мене, але це, в принципі, правильно. Тобто, це з таких міркувань, да. Тобто, ми, очевидно, що ми, ну, в такого роду задачах, як правило, ми повинні йти або в один край, або в інший цього відрізку. Тому що якщо ми, ну, на середину йдемо, то ми завжди можемо якось трошки покращити, змістивши. А оптимальне керування – це те, яке не можна покращити. Треба йти в один із країв. Ну і очевидно, що ця траєкторія, якщо ми зараз, якщо ми подивимося, ну, припустимо, що така траєкторія ще може бути, ну, вона, очевидно, довша. Ну, да. Це так чисто з загальних міркувань. Тобто це, в принципі, правильна відповідь. Ви могли десь там технічно помилитися, але це якби нормально. Да. У вас вийшло
4, так? Так, так, так. Красива відповідь. Угу. Ну, не вийшло, що це від точки Т0 до точки перетину точки О там було одиничка вийшов час, а далі від точки О, від перетину цих двох парабол до точки 2,0 вийшло, якраз що у нас буде весь час таки 4. От. І ми записали, це ж, ну, це повна відповідь записана, так? Час у керування і наш X розписаний. Ось так має виглядати відповідь на контроль, так? Так, да, да. Окей. Нормально. І з цим, ну, тут все нормально. Переходимо до задач синтезу. Зараз я попробую. Так. Є якісь питання по попередньому? По попередній задачі. По останній задачі, яку ми в суботу розглядали. Ну, в принципі, напевно, ну, ми так передивилися, напевно, зараз немає. Але, так, да, хотілося б більше на неї прикладів, бо вона така. А це от остання задача, яку ми розглядали минулого разу. Це в нас яка задача, ну, типу, по номеру, там, контрольній? Ну, це друга. Друга задача. Да, значить, тут є такі, ну, варіанти. Значить, перший варіант, коли у нас все те саме, ну, я не буду повторювати там до кінця, x1 дорівнює x1 з точкою, x2 з точкою дорівнює мінус x1 плюс u, 2, і модулю 2 менше дорівнює одиниці, значить наш математичний маятник. А, ні, секундочку. І тут плюс u1, u2, ось відмінність. І тепер u належить не відрізку, а ось такий ромбу. Так, значить, у належить у. Питання, що поміняється? Нам знову треба зробити синтез в нуль, там за не більше як, ну, нехай два переключення. Ну, оскільки я не хочу повторювати все те саме, і я очікую, що ви можете це, ну, мені трошки легше, тому що я можу сказати, дивіться відео, правда? Значить, я не буду повторювати все те саме, я тільки основні моменти повторю. Значить, перше, що змінюється? Значить, не змінюються умови трансверсальності, очевидно. Змінюється умова максимума. Якщо раніше у нас була умова максимума ось так, у нас U було, це те, що було перед цим, U був відрізок, Psi2 від T рухалось ось так, і у нас максимум досягався або тут, або тут. Да? Або на 1, або на мінус 1. Так, так, так. По пі, значить, і не більше пі на кожну, ну, пам'ятаєте, що це було зв'язано з тим, що, псі 2 було це синус, зміщений синус, і відповідно від модуля псі 2 залежало, яке буде у. Тобто, оскільки псі 2 це зміщений синус, то від її знаку залежало, буде, значить, додатнє або від плюс 1 або мінус 1 у. Значить, от така у нас структура. Це, до речі, одна з причин, чому задачі оптимального керування в свій час не могли бути, ну, більш-менш адекватно розв'язані засобами варіаційного числення, тому що коли у вас є варіаційне числення, то, як правило, ви берете, ну, основний метод варіаційного числення, він такий. У вас є якась функція, яка, скажімо, доставляє максимум якомусь функціоналу, і вам треба її знайти. І основний метод такий. Ми беремо іншу функцію, і ми беремо набір функцій в околі першої функції. Це називається варіація. Тобто ми беремо набір ось таких функцій, які не сильно відрізняються від нашої функції. Тобто вони якось отут в околі варіюються. І під околом, розумію, там є сильний окіл, слабий окіл. Значить, це, як правило, максимум норми різниці,
або може бути максимум між різниці між функціями і похідними функцій, і так далі. Там різні варіанти є. Ну, коротше, суть в тому, що у вас є якась варіація в околі, і ви записуєте для неї рівняння варіації для цього функціоналу, і потім отримуєте необхідні умови екстремуму, значить, з того, що ви прирівнюєте варіацію, другу варіацію до нуля. Там першу варіацію до нуля і другу варіацію, дивитесь на неї. А тут це неможливо, тому що у вас та функція, яка дає, ну, мінімум функціонала, вона має ось такий вигляд, вона кусково-розривна, плюс вона якби прилипає до межень. Тобто ви тут не можете зробити варіацію і не її взагалі, ну, в тому сенсі, як це прийнято в варіаційному численні. Тому що вона просто, ну, не існує. Ви не можете зробити варіацію більше, тому що це заборонено. У не може бути більше за одиницю. Ну, це от причина, чому... Ну, потім, правда, знайшли розширення. Є така штука, як голчасті варіації, які фактично дозволяють і такі функції, такими функціями працювати, як загальними. Але спочатку це була проблема. Ну, от. А тепер у нас, значить, це те, що було. А тепер у нас така множина. І ми позначимо це 1, 2, 3, 4. А псі все так же крутиться навколо. І тепер виходить, що зміна переключення, тобто між... По-перше, перший результат – це те, що максимум буде обов'язково досягатися на оцих на крайніх точках. Майже в усі моменти часу. Деякі моменти часу він буде досягатися на всі грані. Ну, таких моментів буде мало. Ну, скажімо так, це множина міри 0. Значить, тут відбувається переключення. Значить, тут у нас виходить 1, тут 2, тут 3 і тут 4. Значить, це ті керування, на яких досягається максимум для кожної з цих областей, і тепер перехід буде через π на 2. Тобто тут через π, а тут через π на 2. Зрозуміло чому, да? Ну, просто тому, що опорна функція в цьому напрямку, да, значить, опорна функція в цьому напрямку буде досягатись, максимум буде досягатися на цій точці, а в цьому напрямку на цій точці, а в цьому напрямку на цій точці. Тобто тут це було дві точки, і між ними через π це відбувалося. Тут чотири точки, і тепер через π на 2. Ще раз, зрозуміло це, так? Да? Ну, більш-менш, так. Далі нам потрібно написати розв'язки для всіх цих у. Тобто у може бути дорівнювати 1, 0, мінус 1, 0, 0, 1, 0 мінус 1. Значить, це можливі значення у, які важливі. Ну, я намалюю на одній картинці. В принципі, ви, ну, оскільки у вас вже був курс диференціальних рівнянь, ви знаєте, або принаймні маєте знати, що у вас характер особливої точки не змінюється, якщо ви додаєте число. Ви її зміщуєте, а характер її не змінюється. Не можете змінити її характер таким чином. Просто додавши якесь число до правої частини. Ось у нас тоді 1, 1, мінус 1, мінус 1. І якщо у дорівнює 0, 1, то це відповідає от таким колам. Зрозуміло чому? Ну, давайте підставимо. Це буде x1 з точкою дорівнює x2 плюс 0, x2 з точкою дорівнює мінус x1 плюс 1, так? І нам потрібно знайти особливу точку, коли це дорівнює 0. Тобто x2 дорівнює 0, x1 дорівнює 1. Ось ця точка. Тобто це, будьте уважні, коли ви будь-яку таку задачу розв'язуєте, то майте на увазі, що коли у вас особливо, фактично, у вас ось тут, да, 0, 1, а особлива точка тут, ну, фазова траєкторія.
Тому що тут відбувається перехід. Друга координата U впливає на першу координату по X. Ну, особливу точку я маю на увазі. В сенсі пошуку особливої точки. Тепер, якщо U дорівнює 0 мінус 1, то це відповідно буде ось таке коло. Секундочку. Так, отже, на чому ми закінчили? Ага. І тепер, якщо у вас U дорівнює 1,0, значить x1 з точкою дорівнює x2 плюс 1, x2 з точкою дорівнює мінус 1 плюс 0, дорівнює нулю. Тобто x2 дорівнює мінус 1, x1 дорівнює 0. Це ось такі траєкторії. Ну і залишається методом виключення, що це u дорівнює 1,0, це u дорівнює мінус 1. Зрозуміло, так? Да? Можна питання так навскидку. Якщо в нас, ну так, ну ми бачимо там певну закономірність, це не завжди так буде, що якщо, ну, типу, там, де був. Ну... Якщо ця система ця не міняється, то. Ага, окей. Тобто, якщо зрозуміло, якщо там в нас буде мінус, там, наприклад, ну, біля x2 в першому рівнянні, да, то в нас це зміниться. Так, да, якщо там десь буде двійка або щось ще, то тоді так, да, це зміниться. Там буде там одна, друга, а не одиниця. Якось так. Да. Далі, значить, запам'ятали цю картинку, бо мені треба переходити на наступний листочок. І тепер ми. О, в мене тут десь є. В мене є спеціальна штука для таких випадків. Так. Отже, є у нас наша x1, x2, 0, 1, мінус 1, 1, мінус 1. І ми хочемо знайти всі траєкторії, з яких можна потрапити в 0 за допомогою керування u дорівнює 0, 1. Значить, у дорівнює 0,1, це з центром тут, і ми можемо брати не більше, як чверть кола. Значить, пам'ятаєте, да? Тобто піна 2 відповідає чверті кола. Отже, це всі точки, з яких ми можемо потрапити в 0 з допомогою цього керування для цієї системи. Далі. Так. U дорівнює 0 мінус 1. Це будуть ось такі траєкторії. Ось такі траєкторії. І теж не більше, як чверть кола. Далі. Далі. Ми беремо U дорівнює 1,0. І теж беремо чверть коло. Так, і останній, який взяти зелений. U дорівнює мінус 1,0. Це отакі, така чверть коло. Значить, коло з центром в, ну, відповідній точці. Тепер нам, які переключення у нас дозволені? З 1 на 4. На 4 це 0 мінус 1.
Тобто з 1 ми потрапляємо на 4. Значить, ось у нас 1, ось у нас 4. Тобто ми беремо, зараз я спробую це так красиво намалювати. Так. Зараз, ні. Неправильно намалював. 0. Зараз. Це точка 1-0 потрапляє сюди. Ага. 1-0 потрапляє сюди. А це точка 0-1. 0-1 потрапляє сюди. Тобто я тут неправильно зобразив, значить доведеться це, ну, перемальовувати вже не буду, але, значить, ось центр, і ми беремо шматочки, якими ми закінчуємо на оцій траєкторії. Тобто ми практично цю траєкторію продовжуємо ось так. Ось так. Ну, тут можна точно обчислити цю точку, я зараз не хочу її точно обчислювати. Ми беремо... А можна, ну, ясно, ці стрілочки, які ви намалювали до фіолетового, червоненькі, а оце, що, ну, там, де вони закінчуються, це кусочок кого? Оце? Оце, да. Ні, не це, не це, це зрозуміло. Оця, да, оце внизу. Це точки, з яких можна за пі на 2 потрапити на фіолетові точки. Тобто ми беремо цю точку, ми з неї потрапляємо на фіолетову за пі на 2, за чверть кола, і потім потрапляємо в нуль. І це якби останні точки, з яких можна потрапити не більше, як за одне переключення. Оце, да, тобто це останні, оце край, це останні точки, яких можна потрапити. Ясно, так? Да? Аналогічно тепер навпаки. Ну, тепер беремо цей шматок тільки навколо оцієї точки. То ми беремо так. Так, да. Молодець. Тепер ми беремо цей шматочок відносно цього центру. Да. І останній той, який я на початку запоров, бо не зрозумів, як правильно, буде такий, значить, да. От. Ну, знову таки, по-моєму, оці точки насправді мають лежати на цих, ну, на осях. Це я просто... Коли малював, я їх спеціально не приводив. Тобто, якщо ви намалюєте акуратно, вони будуть лежати на осях. Вони мають лежати на осях. Так само, як для попереднього випадку, у вас ці переключення теж на осях. Так що сприймайте цей малюнок як такий грубий малюнок, ви можете самі перемалювати більш красиво. Так от що означає значок Microsoft, так? Да? Якось так, так. Да. Це насправді розв'язання цієї... Задача оптимального керування. Таким чином, ви можете побудувати для будь-якої системи. У вас завжди ці переключення вони будуть лежати на оцій лінії. Ну, отак будуть іти. Так, так, так. Так, так. Ну, там так, так. І тут так, так. Вони будуть лежати на лініях. А оці точки переключення будуть лежати на оцих осях. От така, така система. Тепер я вам задам ще одну складну задачку. Дивіться, припустимо, у нас та сама модель, x1 дорівнює x2, x2 дорівнює мінус x1 плюс u, і модуль u менше або дорівнює одиниці, ну, тобто той самий маятник, але тепер вам треба синтезувати це не в точку 0,0, а в точку 0,1.
така несиметрична штука. Значить, от синтез за не більш як одне переключення. І це вже не тривіальна задача. Тобто, якщо ви самі зробите, то це буде дуже круто. Це перша задача, яку я вам задам зараз. В принципі... Таке буде на контрольній? А? Таке буде на контрольній. Ну, не обов'язково в цю точку, але в дабл. Ага. Ну, маєте. Одна задача. Записали, так? Да? Ну, в будь-якому разі запис зберігся. І друге, ну, насправді непоганим тренуванням являється, да, раджу вам, да, ще ось сюди, ну, якби, до цієї задачі подивитися задачу в Благодатських, де розглядається x1 з точкою дорівнює x2, x2 з точкою дорівнює мінус x1, тут плюс u1 плюс u2, і норма u менша або дорівнює одиниця. Тобто така модель. Вона досить проста, але з такими, ну, з підводними каміннями. Тобто, якщо ви ні разу з нею не працювали, то ви не зрозумієте, як правильно розв'язати. Тобто, там розв'язується задача оптимального керування, я раджу вам її подивитися. Там треба перейти, наскільки я пам'ятаю, з точки 0 точку, ну, там, скажімо, 2π. Тобто з нуля в, це буде М0, це буде М1. З нуля в 2π. От, так. Вона простіша, ніж перша, але з, ну, з підводними камінням. Тепер, що стосується х з двома крапками дорівнює у, модуль у менше. Вибачте, а можна, просто ми не побачимо, яка там точка була, М1, це там одиниця була чи що? Ні, ну, 0 і 2. Так, 2π. Угу. Так, дякую. Ну і для цієї, в принципі, корисно взяти просто, взяти дві точки будь-які і спробувати написати оптимальне переключення з одної в іншу. Завжди можна це зробити, це теоретичний результат. Давайте, може, давайте так зробимо. Давайте я тоді дам, значить, перша задачка. Нехай точка буде мінус 5, 2, а ця точка буде 7, 1. От, значить, це буде М0, це буде М1. Перейти. І друга задачка. У вас є два отакий відрізок. М0, так? А М1 у вас буде відрізок від мінус 1 до 0, ось такий. От перейти з М0 на М1. І, думаю, цього достатньо на сьогодні. Якщо більше питань немає, то тоді до... Ну, може, в п'ятницю зустрітися і... В суботу пишемо. Ну, це було б чудово, щоб ми могли в п'ятницю ще раз, якщо що, перепитати у вас, якщо раптом щось не так, щоб вирішити просто ці задачі навіть. Угу. От, і тоді в суботу пишемо. А дивіться, а скільки по часу просто, ну, вони роблять це довго, ці задачі? Якось мало однієї пари на три задачі. Ми оці задачі... Ось на одну задачу, якщо чесно, йде одна пара. Так. Будемо чесні. Ну... Коли ми робимо її втрьох? А можна нам один варіант? І ми зробимо три задачі. Може, навіть з великою ймовірністю, що всі може будуть вірні. Ми зробимо вам всім індивідуальні варіанти. Це було... Ні, ми одне одного не знаємо. А хоча б, ми ж до вас завжди на кожну пару ходимо, дайте якусь поблажку. Дайте один варіант всім. Або 4,5 часа часу. Так. Ні, 4,5 я вам, наверное, мабуть, не дам, але 2 години можу дати, я думаю. О, це теж друге діло.
А можна ще раз запитання пояснити за цими стрілками, там, де ми от неправильно зробили? Просто минулого разу, наскільки ми пам'ятаємо, ми за це запитували, і ми говорили, що якщо там степінь, типу, більше одиниці, то робимо так-то. Якщо степінь менше одиниці, то робимо так-то. І ми, типу, зробили по такій логіці, і помогли. Просто буде, ну, типу, буде дуже обідно, коли ми знаємо, як це... Одна задачка, в якій ми, коротше, впевнені, да, і буде бідненько, коли ти стрілки просто не туди намалюєш. Штука в тому, що степінь то степінь, але там плюс і мінус. І коли плюс і мінус, ви по цим правилам будете йти в одну сторону або в іншу. І від цього змінюється напрямок, от і все. Тобто параболи то правильні, але просто оскільки там мінуси замість плюсів в оригінальній задачі, ви по ним йдете в другу, в протилежному напрямку. Будетесь в протилежному напрямку. Тобто, зараз. А що, у нас там були плюси всі? А, ну так, да, там були плюси. А слухайте, а якщо у нас буде один з плюсом, один з мінусом? О, тоді цікаво, так. Да, таке теж буде, це буде сідло. І тоді буде, ну, по суті, у вас буде якась... А можна задачку нам з сідлом? Так, да, додому. Додому. Проглянути. Ну, я... Відключив уже, я маю на увазі, що зняв уже телефон, зараз я вже не буду його... Ні, ну можете на фотографії скинути. Або, да, просто фотку скинути. Давайте я вам просто продиктую. Або так, да. Візьміть таку x1 з точкою дорівнює 2x1 плюс... У1, х2 з точкою дорівнює мінус х2 плюс у2. Так? А у1, у2 візьміть з ромба одиничного. Зрозуміло. Тобто ще раз, х1 з точкою це 2х1 плюс у1, а х2 з точкою це мінус х2 плюс у2. Х2 з точкою дорівнює мінус х2. Так. І у належить ромбу. Окей. І треба синтезувати в нуль, ну як завжди. А як ми там будемо синтезувати в нуль, якщо це в нас сідло? Ну, так і будете. Типу, що, ніяк? Будувати розв'язки системи, зрозумійте. Справа в тому, що у вас вектор псі... Не має значення, ну, його абсолютна величина, має значення його поворот. Ну, наскільки він там повертається. Коли ви нормалізуєте, ви зрозумієте, куди він повертається і все. Ні, ну, а все одно, от ми як цей, ми коли робили, типу, ну, ми ж рухаємося все одно, цю кінцеву траєкторію ми будуємо по... А, все, ні, я зрозуміла свою помилку, да. Ясно. Це все одно ми ж порахуємо особливі точки, в нас буде, ми перенесемо це наше сідло там в ці 4 особливі точки. Ясно, коротше. Да, потім теж треба буде просто дивитися по траєкторії, куди воно буде рухатися. Окей. А тут стрілки, в нас і плюс, і мінус. Це нам треба дивитися оце, як ви казали, по цьому вектору, тому що ми малюємо вектор, да? Ну так, да. Простіше це по вектору подивитися. Тобто ви берете просто вектор для різних моментів часу і проєктуєте на коло і дивитесь, як він змінюється. Ну це просто для, якщо ви вже зовсім не можете собі уявити, просто це просто спроєктувати на коло. От і все. Хорошо. Добре. Зрозуміло. Дякуємо. Так, все, до побачення. До побачення. Хорошого вам вечора. І вам. А дивіться, коли ви продовжите відео, до речі? Ну, я можу завантажити сьогодні. Ой, це було б чудово.